Давайте перше коло запустимо, там, назвіться, будь ласка, як вам заявити до вас звертатись і скажіть, чому прийшли до нас сьогодні. Ось так розпочинається заняття з подолання гендерних стереотипів для запорізьких чоловіків у тату-хабі. Учасники різні – постійні, новачки, ті, хто має дітей чи тільки стане батьком. Запоріжець Кирило на таких заняттях не вперше. Каже, має трьох доньок, які його підтримують. Вони завжди раді прийти на тато-квіз, і вже ми не один раз були на тато-квізі, вони завжди готові йти, і на тато-хаб вони мене так відпускають, не дуже, кажуть, може ми з тобою, я кажу, ну ми ж там з татами збираємося, вони, ну нічого страшного, ми з тобою. Мені дуже цікаво тут спілкуватися з людьми, які теж є батьками, або нам, ну, намагаються стати батьками, бо це така дружня атмосфера. Ми ділимося досвідом тим, як ми розмовляємо з своїми дітьми, як ми проводимо час разом. Тому для мене це дуже таке до душі, місце до душі. Метою все ж таки залишається включення татусів до виховання їх дітей, правильної комунікації, побудова взаємовідносин між партнерами, маю на увазі мати та батько, саме в процесі виховання дітей. Чоловіча аудиторія відкликається. Відкликається яким чином? Тим, що тату-хаб – це не тільки про тату-школу, а ще про різні активності, які впроваджуються в нашому місті. Наприклад, це маю на увазі тату-квізи, тату-фестивалі. Тату-хаб – це всеукраїнський проєкт школи батьківства, який створено в рамках європейського «Трамплін до рівності». У Запоріжжі реалізується, зокрема, за підтримки громадської організації «Платформа спільних дій Запоріжжя». Папи по-новому посмотрять на свої отношення. Татусі по-новому подивляться на свої стосунки з дітьми, і це вже добре, що проєкт забезпечує таку змогу. А освітня складова цього проєкту, на мою думку, докорінно змінить ситуацію в родинах. Ми вважаємо, що дуже важливо говорити про гендерні стереотипи та руйнувати їх. Мені це взагалі дуже близьке, бо у мене була можливість, оскільки я молодша дочка у великій какаській родині, прожити життя по-іншому. Тому я знаю, що розподіл прав і обов'язків в родині – це дуже важлива справа. І тут справа ще й в матусях, бо багато матусь також живуть стереотипами і вважають, що виховання дітей – це лише їхня справа. Тут мають розбиратися і татусі, і матусі. Загалом в Україні діють 10 тато-хабів, окрім Запоріжжя, зокрема у Вінниці, Херсоні, Краматорську, Одесі та Полтаві. Маргарита Галіч, Олена Пода, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.